Півтора роки представники громадського формування «Кордон» намагаються протидіяти веденню незаконного бізнесу у Миколаєві. Дещо вдається, але, на превеликий жаль, не все. Протягом тривалого часу наша знімальна група спільно з активістами намагалась контролювати цей процес. Тож відеоматеріалів накопичилось більше, ніж достатньо. Наразі ми систематизували їх в єдине ціле. Листопад 2014 року. За тиждень роботи активісти разом із правоохоронцями виявили близько 10 точок нелегального продажу алкогольних напоїв та вилучили майже 270 літрів горілки. Ось тут, наприклад, охолодженого ковиту покупцям наливали під виглядом кави. Продавчиня, звісно, від факту продажу самогону відхрещуються. Видають завсідники закладу. За 15 хвилин сюди навідалось близько 10 бажаючих поправити здоров'я. Скільки вам, повну чи половину? Повну? За декілька хвилин перемовин з активістами продавчиня дістає з-під прилавку 6 літрів горілки. Стверджує, це все. Кордонівці відкривають холодильник, а там загалом вилучили 44 літри спиртного. Пані Тетяна, власниця сусіднього магазину, скаржиться. Набридли пияки, життя від них немає. Валяються ці алкоголіки, йдуть сюди в магазин, варують товар, несуть туди в магазин, за 100 грам продають. Не можу благоустроїти свій магазин. Де який куст цвітка посажу, самогонщики виривають, несуть їй за 100 грам самогона. Активісти викликають слідчу оперативну групу. Ті оформили адміністративний протокол і вилучили продукцію. Та власниця сусіднього магазину оптимізму не випромінює. Розповідає, у правоохоронні органи і раніше звертались, але безрезультатно. Якщо продаж і припиняли, то не довше, ніж на півдня. У результаті власниця точки відбулась штрафом, який, зазначають активісти, відіб'є за одну зміну. І таких точок нелегального продажу спиртного у Миколаєві сотні. Люди скаржаться, зранку до ночі біля розливайок збираються сумнівні елементи. А мешканці, особливо спальних районів, кожного дня спостерігають одну і ту ж картину. Жон сколько, женщин, сколько криком приходят сюда, жалуются, их забирают, вытягивают вот это вот этих. Ну вы видели, какой здесь контингент. С утра только глаза открываются, они все бегут сюда. Вот, поэтому это навести надо порядок. Самогонная точка, она все-таки не должна. Это дешевый продукт, который, ну, так скажем, доступен всем. 2,50 либо 3,50, 100 грамм, который где-то что-то украл, принес. Либо как вот есть точки, которые по городу, где приносят либо какой-то ключ старый, либо что-то меняют, на чтобы выпить. Не суть. І те, що погано лежить, і те, що не важко самому взяти. Чи то міняють на спиртне, чи здають у пункти прийому металобрухту, аби заробити копійчину на похмілля. Тим більше, що незаконних пунктів прийому металу у місті чимало. Працюють активно і поки що безкарно. Літо 2015-го. Активісти громадського формування «Кордон» викрили чергову точку прийому чорного металу на одному з подвір'їв приватного сектора у Заводському районі. Металеві спритники більше року вели свій бізнес по сусідству з райвідділом міліції. Вулиця Дачна. Непримітний будинок не зачіпає погляду пересічного перехожого. Але місцеві знають, саме тут можна в скрутну годину отримати живі гроші за металобрухт. Приймають метал без усіляких на те дозвільних документів. Йде кража, люди здають, ворують у людей. Тому, звісно, проти. І ви знаєте, ні к чому хорошому це не приводить. Ну і тачками везуть, і грохот несуть, волоком тачать по асфальту. Тому всяко буває. Там багато, тим більше, його лежить, і там є, бачили, нові фонарі, які, скоріше всього, зняті були з домів у людей. Фонарики там лежали, микроволновки, там разное такое, да. Части турников похожие, такое вот, короче говоря. Ну, то, что приносят. Мы же до этого смотрели, эта металлоприемка, было видно, что приходят люди такой внешности, так сказать, без определенного места жительства, скорее всего, они, которые носят сюда все, что там под руку попадается, где что могут своровать, то приносят сюда. Мне людям нравится то, что в их районе вот такое процветает. Люди непонятной внешности доходят. Ворую все, з окрестних домов вже все виносять. Дітські площадки, куди тільки можна, за школи, школи рядом, площадки, ринки, все ж рядом. Сюди снесеться, сюди здається. Наркоманія процвітає, ну, як звичайно, все тут від цього йде. Работать не треба, пойду легше пойти, щось здати сюди, украсти, здати металоприемку, ті ж батареї, ті ж труби, щось ще там, або з дому. З дому останні наркомани виносять, щоб потім пойти за гроші у колодця взяти.
За відпрацьованою процедурою кордонівці викликають правоохоронців. Ті опитують заявників та свідків, складають протокол, обіцяють розібратись. Минуло півроку, і ми знову відвідали цю адресу. Здравствуйте. Метал приймаєте? Привезли метал. Люки у нас. Люки ні. А що приймаєте? Обычный метал. Люки ми не приймаємо. А по чому берете? Нам запрещают люки. А по чому берете? Метал обычный 2,70. 2,70. Точка працює. Просимо показати дозвільні документи на прийом брухту. За декілька хвилин виходить чоловік з папірцями. А ви представтесь, будь ласка. Кам'янський Віктор Антонович, так як і тут вот все написано. Вот трудовий договор заключений між мною і Пилипчук Олександр Владимирович. Так. Это он предприниматель. Я как работник, наемный работник. Ну вы, я так понимаю, вы сдаете свою территорию этому Пилипчуку. Я работаю, а вот договор на сдачу, ну, на двора, то, что на аренду двора. Вот это с хозяйкой двора договор. Журнал ведения приема металла есть? А что, что где у вас такие? Где вы регистрируете, тюши? Какой металл к вам поступает? Ну. От какого человека, паспортные данные, все остальное. Вы это делаете? А где это так заведено? Закон, ну, это Украины. Закон. Ну, сейчас мы узнаем. Але більше до нас ніхто не вийшов. У 2015 році законом України була спрощена система прийому металобрухту, аби вивести цей бізнес із тіні та позбавити його корупції. Але, як показує практика, звичку до швидких грошей приборкати важко. Основные требования к, скажем, субъектам, которые осуществляют такой вид хозяйственной деятельности, как прием и оборот лома металлов, необходимо следующее. Во-первых, ведение бухгалтерского учета. То есть, как минимум, должна быть книга, которая показывает приход. Туда дублируется и подкрепляется она квитанциями или чеками, которые выдаются лицу, сдавшему металлолом. Лицо, которое сдает металлолом, должно при себе иметь паспорт. Должно при себе иметь документы о происхождении указанного металла. И эти документы должны проверяться, как говорится, приобщаться. То есть, ну, чтобы исключить, скажем, случай краж коммунального имущества. Это провода, это рельсы, это болты, это лифты раскуроченные, это люков везде отсутствие. Мы это видим каждый день. И самое печальное, что видим иногда случаи, когда падают туда дети, либо старики, и вовремя не оказывается кому помочь, имеем даже смертельные исходы. Поэтому незаконная цена этого бизнеса очень велика. Відповідно до чинного законодавства, за порушення порядку здійснення операцій з металобрухтом існує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Але бажання легкої наживи не зупиняє ні тих, хто здає брухт, ні тих, хто приймає. Это вот, говорят, детский сад разбирали, все к ним носили. Да, все к ним носили, это точно. Это точно. Причем очень много этих металлических труб. Ну, постоянное движение, все трубы, весь металл здесь. Самое интересное, что здесь завод КРВД по соседству, наверное, охраняет эту точку. Она работает постоянно. Потому что мы с спортзалом здесь занимаемся, то она работает круглосуточно. Весь сброд с района, весь... несет сюда кастрюли, что угодно, крышки люков. Если сдается такое, что, допустим, был у меня люк мой, я поменял, брал с собой паспорт. А, люки принимают? Если по паспорту записывают. Хоча декілька хвилин тому нас тут щиро запевняли, люки не приймають. Це інша точка прийому брухту. Тут люки беруть і документів не питають. За 45 кілограмів чавунного диску виручаємо 103 гривні. Активісти викликають поліцію. Визвана слідчо-оперативна група. Ми приїхали, зафіксували факт правонарушення, після чого визвали слідчо-оперативну групу. А зараз приїде слідчий, приїде участковий, вони відберуть пояснення заявлення і будуть непосередньо займатися даною ситуацією. Кордонівці розповідають, не перший раз намагаються закрити точку, але... Через прокуратуру, через суды пытаемся добиться ихнего закрытия, потому что практически все точки такие вот мелкие, они все нелегально. Их нет документов ни на территории, ни на землю, ни на землетвода, ничего нет у них. Ни на ведение ихнего бизнеса, так называемого, тоже нет. В основном документы все фиктивные. Может, они крышуются определенными группами лиц, которым выгодно получение денег с вот таких вот металлоприемок нелегальных. Им все равно, что туда
Люди отрежут перила в подъезда, что вырежут двери у кого-то, что-нибудь еще, что-то все отнесут, никого это не интересует. Два месяца по тому мы проверили, чи працює точка. Працює. Новий експеримент. Намагаємось здати кришку від каналізаційного люка вже у Корабельному районі. Попри побоювання покарання, приймальник металеву кришку купує, як брухт. Статя почем? А, 2,50. По 2,50? 2,50. 35 килограмм. Ставь ее А, разбивай? Бить. А, разбивай. Кого бить? Люк. Зачем? Ну, повал бы. Так а що, нельзя люки приймати? Люки вообще не я приймаю. Люк торгують десь за 100 гривень, але ціна може бути значно вищою. Здоров'я і життя інших. Знову викликаємо поліцію, ті – слідчу оперативну групу. Але приймальник їх у двір не впускає, хоча згідно закону скоїв злочин. Поки поліцейські стояли під воротами, продовжував приймати брухт. Така безкарність породжує смак до наживи ще в більших масштабах. Нещодавно активісти викрили спритників, котрі вивозили брухт із заводу 61-го комунара. Також кордонівці разом з правоохоронцями виявили, що мародери здають на металобрухт літаки з території Миколаївського аеропорту. Тут знаходяться частини металу з самоліта, це алюміній. За машиною ми так само наблюдаємо, що це не перший день. Так само частини металу з самоліта, з філежа. Когда мы подъехали на территорию аэропорта, мы увидели о том, что там стоят два спринтера и газель. Данный автомобиль, мы сделали засаду, данный автомобиль выскочил на большой скорости, ему открыли, естественно, охрана свободно. Он на большой скорости вылетел, его пытался остановить депутат, он не остановился, но была слежка. Сам депутат доехал до этой территории, вот увидели о том, что здесь идет воровство. На каком основании, кто дает дозвол? Я думаю, что к охране будет много вопросов, к начальнику службы безопасности аэропорта, так как все-таки данная территория под арестом находится. Идет воровство в больших количествах. Ще одна соціально-економічна біда – гральний бізнес. За декілька останніх місяців у місті, наче проліски, почали з'являтись точки з переконливою назвою – «Національна лотерея». Взимку за один рейд активісти виявили три нелегальних гральних заклади у центрі міста. Схема доволі проста. Відвідувач сплачує гроші адміністратору-касиру та видає спеціальну картку, активізувавши яку клієнт може робити ставки. Обстановка відповідна – напівтемрява. У залі з десяток комп'ютерів, чотири вже зайняті людьми старшого віку. Всі як один говорять, прийшли вперше, аби випробувати вдачу. Угледівши камеру, розбігаються. У мене платять дуже мало, розумієте? Може бути, тут я виграю. Ви розумієте, як нас поставили, які умови? Давно сидите і граєте? Ні, я тільки зайшов. А часто? Ні, коли день є. Ну, вчора, допустим, я 500 рублів виграв. Вчора. А положили? А положив 50. У залі куточок споживача завішаний усілякими дозвільними документами, незавіреними ксерокопіями. Касир запевняє, працюють законно. Мовляв, товариство «Мегалото» є представником Української національної лотереї. Усі оригінали дозвільних документів є, але у адміністратора. Показує ліцензію, видану Мінфіном підприємству «Українська національна лотерея». Та срок її дії минув ще у березні минулого року. Правоохоронці, яких викликали активісти, оформили протокол та вилучили системні блоки і флеш-карти до них. Але система не дрімає. По арке, да, мы туда выезжали дважды. По первому случаю, как выяснилось, благодаря действиям одного из, скажем так, представителей национальной полиции, руководящего состава, да, у следователя, который изъял автоматы протоколом осмотра, было просто-напросто банально затребовано дело, якобы для изучения, хотя для этого есть прокуратура, и следователь является лицом самостоятельно процессуальным. Для чего это было сделано? Если изымаются какие-то либо предметы в ходе осмотра места происшествия, которые проводятся без санкции суда, следователь в течение суток обязан выйти в суд с ходатайством, согласованным с прокурором, и наложить арест. Если же он
он не успевает в этот срок выйти, то по закону он обязан вернуть изъятое людям, у которых это изъял. Поэтому затребование материалов якобы для изучения просто не дало возможности следователю в течение суток обратиться в суд. Естественно, автоматы были возвращены, естественно, все себе дальше продолжает работать. Ще й нові відкриваються, аналогічні. І вивіски ті самі рясніють. Українська національна лотерея. І схема та ж сама. Можна з впевненістю сказати, що зазначена діяльність ведеться або з грубим порушенням бухгалтерського обліку та податкового законодавства, або взагалі не відноситься до державної лотереї. Чека, на жаль, нам не вдалося отримати. Так? Ну і зазначені ігри, які ми тут бачимо, да, які, скажімо так, ігри, як вони називають, лотереї, вони повинні бути внесені в єдиний реєстр державних лотерей. Ну, але вони схожі на ті самі гральні старі автомати, тому що, по суті, заманюють, скажімо так, людей до автоматів лише під назвою національної лотереї. Я вважаю, що це просто централізовано організований незаконний бізнес, організований з Києва, який забезпечує на всіх рівнях його прикриття. За такого тут питання більш глобальне, ніж до правоохоронних органів саме Миколаївщини. Розуміючи системність, проти системи вони, на жаль, ще не мають, скажімо так, такої міцності та незалежності, так званої, щоб заявити про те, що у нас дійсно це ведеться незаконна діяльність. Тому маємо, що маємо. До всього маємо ще одну проблему – функціонування у місті незаконних пунктів реалізації пального. Після трагедії у Василькові, де кілька днів вирувала пожежа на нафтобазі, київська влада вирішила провести масову перевірку нафтобаз і автозаправних станцій на предмет дотримання пожежної безпеки. А у Миколаєві десятки тіньових та працюючих з порушеннями АЗС. Але місцева влада цього не помічає. Влітку минулого року за декілька годин рейду кордонівці виявили півдесятка заправок без дозвільних документів. Такі користуються попитом у прихильників дешевизни. По пути я їду якраз те саме і одразу перша заправка. Перед цим дорожче, дійсно дешевше. Попри те, що фіскальні чеки на цій та подібних її заправках не видають, відсутній куточок споживача та дозвільні документи на роботу АЗС і ніякої техніки безпеки. Але це не бентежить ані контролюючі органи, ані споживачів. Хоча кажуть. В місті взагалі заправок не повинно бути. Заправки повинні бути на об'їзних. А в нас є возле садика, і возле больниці, і сплошна бомба. І подібних мін уповільненої дії у місті активісти нарахували близько півсотні. Це дуже небезпечно. В один прекрасний момент просто все може все бабахнути, і все паливо просто от потече і буде розтікатися по території. Тут буде така пожежа, що ну, реально з дуже великими серйозними наслідками. Це треба припинити. Намагаються. Активісти зазначають, для того, щоб у обласному центрі не працював нелегальний бізнес, потрібне лише бажання керівництва міста і області та відповідних структур. А поки що воюють, як можуть. Протягом прошлого 2015 року нами було проведено 5 обшуків, в ході яких було вилучено 45 тонн незаконно виготовленого підакцизного товару. Протягом кварталу, першого кварталу поточного року нами проведено 6 обшуків, в ході якого, обшуків та оглядів, в ході якого вилучено станом на теперішній час понад 93 тонни дизельного пального та бензину. І на завершення – жирна крапка. За найоптимістичнішими підрахунками експертів, від незаконного продажу підакцизних товарів місцевий бюджет втрачає понад 1 мільйон гривень щороку. Із-за незаконної діяльності в сфері обігу підакцизних товарів держава втрачає дуже значні кошти, які могли бути б направлені на розвиток регіону, так як акцизний податок це сплачується в бюджети місцевого рівня. Тобто і наша область, і наше місто втрачає. Крім того, слід пам'ятати, що податки – це забезпечення соціальної складової держави. І, відповідно, вони повинні сплачуватися в бюджет в повному обсязі.